СБУ отримала доступ до пропагандистських методичок російських спецслужб про нібито правильне висвітлення спецоперації в Україні. Співробітники 5-го відділу ФСБ визнають у своїх документах, що населення Росії досі не розуміє, чому війна була єдиним можливим способом вирішення цілей РФ. Тож намагаються знайти нові аргументи, щоб пояснити це і водночас виправдати злочини російських військових. У цих методичках окупанти доволі правдиво вказують наслідки, з якими вони зіткнулися після нападу на Україну. Перше – це недовіра до російських ЗМІ навіть в самій РФ. Друге – високий рівень пацифізму серед російської молоді. І наостанок – цілковита відсутність підтримки українцями дій російських загарбників. Щоб змінити ситуацію, на думку російських спецслужб, треба створювати більше роликів про героїв-освободітелів, про порятунок тварин, воз'єднання розлучених сімей. Тобто більше мімічних історій, таких, яких зараз не вистачає. Натомість весь світ зрозумів, що російська армія – гвалтівники, мародери та військові злочинці. У перехопленнях СБУ ці факти неодноразово підтверджували самі окупанти, розповідаючи про катування і розстріл мирних людей, про грабунок побутової техніки, поїдання домашніх собак тощо. Ще один спосіб відбілити злочини РФ за цією методичкою – вигадування так званих історій успіху на окупованих територіях, а також плани з їхньої післявоєнної відбудови. Але спершу ФСБ вимагає відключити на них трансляцію всіх українських телеканалів і запускати в ефір російські програми з безглуздою тезою. Ми воюємо за вас, щоб потім вам передати ці території. Проте єдине, чим відзначились російські окупанти, це своїми звірствами, вбивствами мирних людей і знищенням українських міст і сіл. А замість відбудови загарбники крадуть і вивозять все, що бачать – від фенів до зерна та металу. А щоб поширювати необхідні наративи на українських територіях, окупанти планують в умовах заборони російського телерадіомовлення запустити проекти нових медіа і реальні сітки агітаторів. Їм навіть в голову не приходить думка, що жодна пропаганда не зможе змінити ставлення українців до окупантів. Бо ми на власні очі бачили їх агітацію бомбами і кулями. У свою чергу СБУ продовжить викривати російські фейки, затримувати ворожих пропагандистів та колаборантів. І поки сили оборони України знищують окупаційні війська на фронті, ми не дозволимо їм взяти реванш в інформаційному полі. Тому що брехня РФ – це зброя, яка вже вбила не менше людей, ніж її ракети та снаряди.